для того, щоб з'ясувати, да, значить, за яких умов атака буде успішна, треба ймовірні стомодель побудувати, генератор. Фінову та його наближення статистично. Ну, тобто ймовірні стомодель атаки треба побудувати. На тому, щоб провести розрахунку, да, з'ясувати, ну, значить, скільки треба мати знаків гамми, щоб це працювало надійно. Да? Яким повинен бути відрізок гамми, щоб помилок не було. Да? У визначенні початкових станів перших кар'єристів. Ну, до речі, атака полягає в тому, що ми відновлюємо, значить, початкові стані перших кар'єристів, да, а знаючи їх, відновлюємо потім, да, початкові стані останніх регістрів. Останніх регістрів. І трудомісткість якою буде в цьому випадку? Число 2 в степені К. Трудомісність. Так є. О, велике. І те, то може вже на 2 в степені Г1 плюс і так далі, плюс НК. Те, то вже на відрізку гамму. Відрізку гамму, який є доступний. Да? Ну, оскільки треба перебирати усі початкові стани регістрів наших, да, то складність такого перебору буде з цим числом визначатися. Ну, відновивши К початкових станів регістрів, далі можна, значить, повернутися до вхідної задачі, да, відновлення початкового стану генератора в цілому, але за умови, да, що ми вже знаємо стани перших станів. Да. Ну і спростити задачу ще раз, да, і розв'язати задачу фактично, да, відновлення початкового стану генератора від n-k змінних, да, з функцією складнення від n-k змінних, що залишилося. Да, зрозуміло, так? Да? Прошвидиться. Тобто, якщо можна швидше відновити, та хоч початковий стан хоча б одного реєстру, ніж шляхом перебору, усіх можливих станцій, усіх станів, то це вже виграшне є порівнянні з перебіжною атакою. Головна, значить, частина, та, обґрунтування ефективності атаки полягає в тому, щоб визначити, да, яким повинен бути обсяг матеріалу, да, щоб ймовірність помилки, ймовірність помилкового відновлення початкових станів X1 XK була менше, значить, заздалегідь визначеної величини. Ну, щоб коректно визначити ймовірність помилки, да, і взагалі про ймовірності розповідати, треба модель ймовірності побудувати спочатку. Що в нас, в принципі, то ймовірностей немає ще. Да? Генератор є детермінованим пристроєм. Вхідний генератор є детермінованим. Інші, які ми побудували, ну, виходячи з того, що функція С наближає функцію F, да? Теж є детермінованим пристроєм. Але, роблячи ймовірності пропущення відносно процесу функціонування або генерації, ну, не можна щось, напевно, стверджувати про, ну, ймовірність такої атаки. Тому ймовірність припущення такі. Ймовірність на моделі атаки. Де і змінюється від
жизнь змінюється від одиниці до N, жизнь знову не інвалідність. Да? Є незалежні сутутності. Другого генератора,
набірників. Відрізняється від набору ліцензійних скарг, знаків, ікс і скорої межі. Є незалежними випадковими величинами. Якщо, значить, за умов, за припущення, які зазначені, якщо оцей набір Y1, YK співпадає з набором X1 і так далі, XK, тісними набором, початкових станів перших КЛРЗ, G буде дорівнювати
Ну, тобто, а оцей додаток отримує вже від ексів, вже від істинних ексів. Тобто, ось. Так? І ця випадкова величина залог зазначених. Я за припущення. Оскільки усі ці ікс і ші, вони незалежні випадкові рівні ймовірні, та згідно з умовою один. Оця випадкова величина, що приймає значення, нуль та один з ймовірностями. Один мінус П та П відповідно. Де П не вище, ніж на другу, один мінус П. Ну, тобто розподіл цієї величини випадковий, за умови один, згідно з припущенням один. Оця сума буде випадковою величиною, яка має нерівномірний розподіл, а саме приймає значення 0 та 1 з ймовірностями 1 мінус p та p відповідно, де p менше, ніж 1 друга. Так? Оця функція g наближує, наближенням є до f, наближення. Так? І сума обертається в одиницю, з ймовірністю p, що є менше, ніж 1 друга. Тобто у випадку, коли отакий набір швидкових станів перших карігістів співпадає з Шубером, оце ці буде сумою, буде числом успіхів у схемі Бернулі просто, з ймовірністю успіху 1 мінус П. Під ймовірністю успіху я тут розумію, ймовірність появи. Ну, я тобто співпадання значить. Якщо ж ігри буде не справжнім набором, а з хвилею, я тут позначав, не до ігри, ложний набір, яким буде розподіл нашої випадкової величини? Ну, от ця величина, ця ж величина буде f від x і 1, x і 1, плюс g від x і 1 з хвилею x і k з хвилею. І усі ці аргументи, оці всі, незалежні в сукупності, випадкові рівні ймовірні, згідно з припущенням другим. Ну, тобто додаються значення функції від одного набору змін до значення функції іншої від другого набору змінних. І ці набори змінних для кожної функції є незалежними випадковими векторами рівними. Ну і, значить, випадковою величиною з рівномірним розподілом на ймовірності. А чому з рівномірним? Тобто ймовірність того, що ця сума буде дорівнювати одиниці чи дорівнює одна однієї другої. Ну, тому що f відноважена функція, я про це не казав, можливо, Тобто комбінувальна функція вважається зрівноваженою. Комбінувальна функція має вагу точно половину від довжини вектору значення.
Ну, якщо це не так, то взагалі, значить, нема сенсу розглядати такі генератори. Вони не будуть виробляти рівними відногами. Тобто ця функція, F, не зрівноважена. Має вагу от степені мінус 1. Отже, оце значення, такої величини випадкової, при випадкових рівномірних незалежних аргументах, буде однією другою дорівнею. F приймає значення мінус 1 з однаковою частотою, мовно кажучи. І далі неважно, як приймає значення, які функція G. Вона від незалежних аргументів задається. Які статистично незалежні від аргументів, функції F. Тобто сума рівноймовірних, сума випадкової величини, що є рівноймовірно розподіленою, та будь-якою величини, що не залежить від першої величини, знову є рівноймовірно розподіленою. Тобто що ми маємо? Ми маємо два випадки. Якщо оцей набір випадкових станів, які ми опробуємо, ротація наша, співпадає з істинним набором, то оця статистика ксі буде випадковою величиною, що просто число успіхів у схемі при нулі з ймовірністю успіху 1 мінус p. А якщо такий набір Y1Y2 буде відмінним від істинного, то розподіл цієї статистики буде іншим. Вона буде просто сумою число успіхів у схемі Бернулі з ймовірністю успіху одна друга. Тобто нам треба фактично за значенням цієї статистики вміти розрізнити випадок, коли розподіл її, розподілом числа успіхів у схемі Бернулі з ймовірністю P, де поменшується одна друга, і випадок, коли і розподіл буде розподілом число успіхів у схемі з ймовірністю 1 на 2. Тобто для істинного набору випадкових станів, для істинного набору, число одиниць в цій послідовності в середньому буде мати яке значення? T домножити на P. А для ложного набору одиниць нулів буде в середньому t поділити на 2. Ну і ось, використовуючи, тобто фактично проводячи міркування, які минулого разу були проведені для випадку атаки на генератор на основі підібних векторів ініціалізації, саме таким чином, як це було зроблено минулого разу для раніше розглянутої атаки, можна довести таке твердження. За умов 1-2 зазначених вишів, оцих ймовірнісних припущень, зазначених вище, ймовірність помилки при відновленні набору висотин і так далі ХК перших карагістів. Тобто оця ймовірність щодо рівня X1 шапочку, XK шапочку,
це набір, який отримується в результаті виконання алгоритму. Так? Отак і зрозуміло. Це те, що отримується за допомогою методу максимум правдоподібності. Тобто такий набір, на якому досягається мінімум цих значень. Так? А оце шукане, яке насправді використано було, так? Оце ймовірність того, так, що вони відрізняються, що те, що ми знайшли, не співпадає з тим, що було застосовано, так? В роли початкових станів. Причому ймовірність обчислюється, так? За умов зазначених у моделі ймовірності. Умов 1 і 2. Тобто ця ймовірність, так, обмежена зверху. Ось таку значення. Мінус 1 восьма, да? 2 в степені, L1 і так далі, плюс НК, так, домножається на експоненту від значення мінус 1 восьма Т епсилон квадрат. Т – обсяг граму, що є доступним, да? Обсяг матеріалу. Епсилон – це от той параметр. Да? Який ймовірність наближення функції F функцію G визначає. Да? Тобто якість наближення, що використовується в атаці. Якість. Да? Ну, єдина, яка довжина рівність. Ну, подивіться, будь ласка, на результат, який минулого разу був доведений, да, для атаки на основі підібраних векторів ініціалізації. Там фігурує саме така оцінка. Мінус 1 восьма, да, R тільки там стоїть, на епсилон квадрат. Да. Мінус 1 восьма, R. І домножається, да, оця експонента від мінус 1 восьма, да? На що? На кількість варіантів, які треба пробувати. Ну там R щось там на 2 степені щось. Да? Ну, тобто саме так, як доведений був цей результат минулого разу, про який я кажу зараз, доводиться і це твердження. Це твердження. Я не буду на цьому зупинятися. Да? Тобто там застосовується на рівні з Гьовдінга, да? Там константа С, пам'ятаєте, да? Вибирається, значить, менше С, більше С, да? Для одного варіанту розподілу. Один варіант на рівності Гьовдінга, для іншого інший застосовується, і отримується ось така оцінка. Ну і з цієї оцінки, який висновок можна зробити. Да? Ну і якщо, значить, ми бажаємо провести атаку, да? Виходячи з умови, вимірну солоді, правильніше задума порога дельта, да? Підставляючи це дельта сюди, ми можемо отримати явний вираз, да? Для числа знаків гамми, які достатньо мати, да? Для цього, для успішного проведення атаки з вимірнуючи помилки. Не більше, ніж те. Ну, теж не буду я розв'язувати відносно те, оцю нерівність. Да? Самі зробити це і побачити, що відповідь теж з точністю до позначень співпадає, да, з результатом, який був минулого разу для інших будівлі атаки. Інші, да? Тобто головна мета яка? Скільки ж треба гами мати, да, щоб ця атака успішно завершилась з ймовірністю не вище, ніж те. Ну, пишете от тут, не вище дельта, розв'язуєте відносно це третю нерівність, да? Скільки решта параметрів саме постановку задачі, і знаходите те. Ну, те буде пропорційним. Ось такі рішення. Те буде обмежити. Десь приблизно так. Залежність від дельта,
потрібно мати ярмо, то можна розв'язати і знайти. Висновок саме такий, що для атаки минулого разу, так? Від якості наближення статистичного функції F, ну якість це F, наскільки F та G є близькими, визначається значенням ймовірності їх співпадання. Ну от якості цього наближення залежить квадратична складність атаки. Ну і пропорційно сумі довжини гістки. Вона складність, так, пропорційно залежить від суми довжини гістки, початкових станів, яких треба знайти. Тобто доведення я не наводжу, тому що воно майже дослідно співпадає з доведенням результату, який був минулого разу. А тому. Ну, висновок такий. Заранній висновок з цього всього. Треба вибирати комбінувальні функції для генераторів граф таким чином, щоб наближення їх функціями, які залежать від достатньо малої кількості змінних, а достатньо малої не було. Ну, щоб не було, наприклад, наближень від однієї зміни. Це оригінальний окремий випадок, який саме в роботі з Гентайлера розглядався. А коли К дорівнювала одиниці. Тобто вихід генератора в цілому, да, був корельований з виходом одного з гістів. Коли імені одиниці означає, що є генератор, який складається з N, да, лінійних гістів суму. Можна розглянути перший регістр оцінки, да, тільки перший регістр. Складність перебірної атаки було таку,
Та такі знаки. Складність. Тобто замість добутку, да, великих чисел, воно сумнується, що це звичайно менше. Порівняння з перебірною ротами. Ось такі от, окремий, да, найбільш яскравий випадок, який показує, да, значить, коли атаки були буразієм, коли кадр рівня одиниці. Так? І можна застосовувати наближення, да, для функції F. Функція від однієї змінної для кожної змінної фактично. Так? Так, але якщо K не дорівнює одиниці, а є менше n, там помітно менше, там ми все одно отримуємо виграш суття у складності. Все одно отримуємо виграш. Ну і висновок такий, так? Ну звідки береться таке поняття, яке називається кореляційною імунністю. Кореляційна імунність. Зараз сьогодні не будемо про це. Не будемо казати про неї докладно, да? Там, на наступних заняттях поговоримо. Але інтуїтивно кореляційна імунність, якраз є найбільше число К, точніше К плюс 1. Да? Кореляційна імунність – це таке значення К плюс 1, для якого, да, не можна наблизити функцію F, ну, лінійною функцією, підказаною лінійною. Ну, багато інших там природних питань, да, можна сформулювати в зв'язку з цією атакою. Наприклад, да, а як будувати наближення для функції n змінних, як будувати наближення функціями від меншої кількості змінних? Як достатньо швидко там, значить, це робити за тих чи інших умов? Теж, якщо буде час, значить, поговоримо про це наступного разу. Да? Все, що треба, ну, на сьогодні винести от, з атаки, з гентая, ну, це, власне, ключова ідея, да? На якій вона базується. Да? Якщо можна наблизити функцію достатньо, ну, ефективно наблизити, у сенсі ймовірності співпадання наблизити функцію від багатьох змінних, функцію від малої кількості змінних. Та це є слабкість генератора комбінувального з такою функцією. Використовувати такі генератори не можна. Не можна.